Продовжую ефір розмовою з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Вітаю, Олександре. Вітаю. Зараз найобговорюваніша тема, наскільки я можу бачити, це кадрові зміни, які оголосив генерал Сирський, наш недавно призначений очільник і головнокомандувач Збройними силами. За його словами, будуть зміни, будуть кадрові зміни на рівні бригад в тому числі. І президент навіть сказав, що генерал Сирський має карт-бланш на кадрові зміни в армії. Але хочеться зрозуміти, щоб ви зараз пояснили нам, наскільки це можливо, що таке кадрові зміни в умовах нашої війни і в умовах браку боєприпасів. Тому що ми знаємо, що нам бракує боєприпасів для того, що ми хочемо робити. І можна поставити керувати бригадою і Сунь Цзи, але якщо у нього немає людей і немає чим воювати, то воєнний геній все одно буде безсилий. Ви знаєте, з того, що в принципі мені відомо з моїх джерел, і мета ось цього всього, що зараз відбувається, протягом цього тижня якраз головнокомандувач, він приділяє увагу тому, що він знаходиться на сході. Так, на позиціях якраз командуваннями бригад, командуванням ОТУ, і так далі, він перебуває, і якраз вони фактично на місці. Ну, для нього це не є новим. Він дуже часто перебував на фронті, і, будучи командувачем сухопутних військ. Фактично дивляться, що робиться для того, щоб краще і ефективніше відбивати атаки ворога, для того, щоб зберігати життя особового складу, і що потрібно змінити і покращити. Тобто я би зазначив так, що ця поїздка і ці рішення, вони присвячені не тільки кадровим змінам, тому що вони присвячені тому, яким чином вдосконалити логістику і забезпечення. Яким чином розподілити ресурси? Це теж те завдання, яке було поставлене президентом України. На який напрямок ще ті існуючі резерви, десь які в нас є, передислоковувати, тому перегруповувати, тому що ми бачимо, що ворог визначається з певними напрямками удару, які можуть бути основними. Тобто вдосконалення, потім фортифікація і оборонні споруди. Це те зараз, про що говорять всі і в Україні, і ЗМІ міжнародні, що це надзвичайно актуально. І вони зараз в такому швидкому темпі будуються, там особливо, де їх не вистачає, так склалося. І далі вже кадрові безпосередньо зміни і ротації. Причому вони таким чином відбуваються, що з бригад, які демонструють, ну, за версією командування, дещо кращі показники і результати, хтось відряджається в бригади, які, на думку командування, менш результативні або й мають якісь проблеми. Це так само відбувається. А кадрові рішення, які є, я думаю, що вони покликані і вони лежать в площині того, коли призначали головнокомандувача, пам'ятаєте звернення президента України, а потім і його звернення, тобто і Олександра Сирського. В них було дві позиції про те, що мають відчувати фронт і розуміти реальні потреби і вживати заходи для збереження життя особового складу. Я думаю, що ці питання, от якраз вони і стали такими наріжними зараз і будуть вирішуватися. З точки зору того, я з вами погоджуюсь, з точки зору зброї, це актуальне питання, тому що кого ти не постав керувати, це не означає, що в тебе одразу тут прибуде. Ні, звичайно. Але навіть використання ефективне максимально того, що є в обмеженому зараз складі, ну, воно важливе. Тому ось цьому і присвячено. Добре, а от ви кажете, зразу не прибуде. А коли прибуде? От є якийсь цей запас часу, коли ми відчуємо ці зміни, чи там фронт відчує? Звичайно, хочеться, щоб це було якнайшвидше. Ну, я чому запитую? Тому що коли це робиться, наприклад, на рівні якоїсь компанії, корпорації, так. Керівникові дається якийсь час. От, в тебе є стільки там місяців там, чи до року, щоб ти зміг переробити, бо це ж не призначив і все змінилося. Там заступники, треба увійти в ситуацію, новий напрям, нові люди. Ні, безумовно, я згоден. Наскільки мені відомо, певні терміни вони будуть ставитися. Саме по зміні, по організаційно-управлінській структурі, по певним рішенням. З точки зору, звичайно, забезпечення зброї і ухвалення, це вже інше питання. Але з точки зору управління безпосередньо, ну, ці зміни, скажімо так, вони повинні вже бути відчутні протягом найближчих кількох тижнів. Тобто, такі задання. Тому що, ну, тут так само немає часу. А, ну, по зброї це вже питання інше. Так. Добре, ну, зброя там, наче, Чехія вже 50% знайшли з нашими партнерами, щоб викупити до 800 тисяч снарядів, які Чехія знайшли за межами Європейського Союзу. Але я хотів про інше ще вас розпитати, пане Олександре, стосовно оцих розмов німецьких офіцерів. Я коротко нагадаю нашим глядачам, хто раптом пропустив, що недавно росіяни опублікували начебто перехоплену розмову німецьких офіцерів військових
про ракети «Таурус» і потенційно удари по Керченському мосту. Вчора ввечері Міністерство оборони Німеччини підтвердило, що розмова така була, але вони не сказали, чи це оприлюднений запис цієї розмови, чи він правдивий, чи ні. Тобто, чи його редагували. І зараз у Німеччині будуть якісь проводити внутрішні розслідування, тому що, справді, дивно, достатньо відкритими каналами зв'язку офіцери дистанційно це обговорюють. І схоже, що це матиме якісь наслідки і для Німеччини, і для України теж оприлюднення цієї розмови. На вашу думку, які наслідки це матиме в тому числі і для постачання Таурусів, яких ми хочемо? Я думаю, що треба визнати, що негативні. Тому що, давайте скажемо так, напередодні цієї розмови, на що я одразу звернув увагу, що протягом тижня відбувається заява німецького канцлера Олафа Шольца, навіть не одна, і доволі такі різкі, про те, що передача Таурусів буде означати участь Німеччини у війні. Потім про те, що він теж зробив таку заяву, неоднозначно сприйнято німецькими політиками, в першу чергу, про те, що британці допомагають коригувати наведення Stormshadow і так далі. І в Німеччині про це сказали, що так ми ж видаємо певні дані, які не варто було би в публічний доступ оголошувати. Суть в тому, що категорична позиція – ні, Україні не передаються Тауруси, і тут же з'являється під це розмова. І вона тут же в Німеччині так говорить про те, що ми розслідування будемо проводити там доволі дуже швидко, точно не оцінюючи, що це російський вкид може бути, що вони можуть спотворити інформацію, що це може взагалі, тобто. Так, і це дуже швидко відбувається, що говорить про те, що створює ось таке тло, коли, знову ж таки, на цьому всьому німецький канцлер може сказати, як ми тепер можемо, тепер всі знають, тепер ви бачите, що обговорювалось, мене до відома не поставили, я майже впевнений. І чого я боюсь? Що ось ці люди, які зараз знаходяться офіцери в Бундесвері, вони можуть постраждати, це якраз ті, хто підтримує Україну, тобто які допомагають тим, чим вони можуть, в військовому плані, вони переживають, вони готові до наступних рішень, а їх фактично можуть відсторонити, звільнити саме за цей факт, за те, що вони знехтували каналами безпеки там, і так далі, і так далі. І це, звичайно, раніше в мене була така думка, що Німеччина зробить крок за Такамсами, США, а тоді Німеччина зробить крок з Таурусами. І, в принципі, логіка, вона була зрозуміла. Те ж саме ми переживали з танками «Леопард». Такий самий досвід. Британці «Челленджер», американці «Абрамс», сказав президент Байден, тоді вже був «Леопард». Британці дали «Штормшедоу», французи «Скальпер». Чекають американці. Не можуть. От, очевидь. Американці «Петріоти» дали. Захисна. Захисна, так. Німці теж дали, до речі. За що ми вдячні? Тому що вони нам дуже допомагають. Тому я думаю, що тепер це питання відкладається і навіть важко сказати, на який термін. Але, надзвичайно важко на сьогоднішній день передбачити. Але подивимося, як це, до речі, вплине на політику в Німеччині. Це інша тема, звичайно. Тому що я думаю, що далеко не всі задоволені тим, що Німеччина от зволікала із такими рішеннями. Зате тут перебере Франція, яка збирається якийсь обмежений контингент нам прислати своїх військових, навіть можливо, але поки що про це ще рано говорити. Дякую, пане Олександре, що знайшли можливість. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашого ефіру.